Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. А говоримо ми сьогодні про те, що представили у нашому місті єдину централізовану систему обліку. А що це за інноваційне програмне забезпечення та яку користь воно нам принесе, ми запитуємо сьогодні у одного з розробників цього продукту. Отож, знайомтесь, в нашій студії Дмитро Борисов. Доброго дня. Доброго дня. Комерційний директор компанії «Інтелект Сервіс». Так? Так, дякую. Ви розробили цю програму, тож розкажіть, що це за програма і все ж таки, чим вона забезпечить комфорт містянам, а також представникам влади, бухгалтерам. Сьогодні ви зустрічались зі всіма, так? Так. Сьогодні мав честь презентувати наші підходи до управління містом для представників муніципалітету міста Хмельницький. Розказати, які переваги для них, для управління містом, для містян, і яка від того користь, власне, є. І пройшла дуже приємна зустріч, презентувала всіх, були зацікавлені. Я думаю, що далі у нас буде дуже плідна співпраця. Тепер розкажіть нам все ж таки про продукт більш детально. Ми презентували це ряд продуктів, які ми створили нашої компанії і об'єднали під одним дахом, скажімо так, електронне місто. Це філософія більше, філософія управління містом, яке передбачає, коли у діджитал цифру переводяться всі процеси фінансово-господарської діяльності міста. Що було до сьогодні? Ну, це не тільки Хмельницькому, це в більшості містах України, коли всі підрозділи ведуть свою облікову політику, в кожному щось відбувається, вони замкнені, як правило, на собі і використовують облікові системи тільки для того, щоб подавати якусь релевантну звітність, статистику, податкову, таке інше. І ніхто за великим рахунком не використовує ці облікові системи для того, щоб приймати певні управлінські рішення, щоб використовувати її саме для управлінського обліку. Коли інформація консолідується, коли в кожному підрозділі, в кожному комунальному підприємстві стоїть ця система, коли інформація зливається в єдиний центр, і керівництво міста в будь-який момент може передивитися, що у нього відбувається в фінансовому плані, в плані кадрів, в плані запасів. Ну, простий приклад, да? Наприклад, мера зацікавило, от скоро зима, а скільки у мене по комунальному підприємству закуплено, каже, там піска чи соль. Він може це робити буквально кількома нацками клавіш. Він завжди може подивитися, які договори заключаються в його підприємстві, які відбуваються операції. Він завжди готовий, він управляє містом, тому що, казав Вінстон Черчилль, хто володіє інформацією, той володіє світом. В даному випадку, хто володіє інформацією, той управляє містом ефективно. Він може оперативно діставати інформацію, все, що відбувається в нього. Нема, як було раніше, да, треба було збирати нараду всіх директорів комунальних підприємств, а так, звітуйте мені протягом там трьох днів чи тижня, дайте таку інформацію. Ця інформація, вони йшли до себе, теж збирали, казали, так, звітуйте мені. І це, от поки оці всі проміжні щаблі проходило, коли вони вже надалися Франції, Франція могла бути вже не актуальна, вона вже була застарілою. Відповідно, сам ефект від того, що на Франції вже не втрачався, воно вже не було потрібно. В даному випадку керівництво отримує оперативно, моментально, одним натиском клавіш. А простий громадянин що зможе побачити? Яку інформацію? Дивіться, крім того, що ми пропонуємо запровадити єдину облікову систему, яка зв'яже в єдиний інформаційний простір всі підрозділи міської адміністрації, муніципальне господарство, ми пропонуємо ще ряд сервісів, які допоможуть містянам, по-перше, замовити певні послуги, електронні послуги, що стосуються їх комунального господарства, оплатити платіжки і таке інше. Тобто ряд послуг, які дозволяють їм значно економити час, отримати інформацію про те, які послуги надаються саме по їхньому будинку, хто обслуговує їх будинки. Тобто ОСББ вже будуть також підключені? Так, є можливість, у нас є окремий модуль, який відповідає за автоматизацію саме ОСББ. Це дуже зручно в тому плані, що містяни, вони відчувають, що вони також в процесі, вони також управляють містом, вони також мають свою частинку управління цього містом, що вони не відсторонні, що є якась міфічна влада, яка все управляє, а вони є частиною цієї влади, що вони також володіють інформацією. Крім того, містянам також можна давати певну інформацію щодо того, що відбувається в місті в фінансовому плані, в господарському плані. Вони також можуть цю інформацію оперувати і робити висновки щодо ефективності влади. Давайте тоді так по черзі розберемо все те, що ви тільки що сказали. Якщо людина зможе придбати квиток, оплатити комунальні послуги, значить ця програма буде заключати на якісь договірні стосунки з банками, так? Я розумію. Так, передбачена і така система. Ну, тобто, це буде один банк, чи це будуть всі банки, для всіх будуть, ну, тобто, чи це будуть державні? Ми не обмежуємо в цьому плані ніяким чином. Тобто, в цьому не буде? Так. Сама програма для містян, вона безкоштовна, вона може користуватися. Тому це вершина айсбергу, підводна частина – це ця облікова система, яка працює, яка автоматизує всю діяльність.
Але от за допомогою цієї надводної частини є можливість в зручному вигляді отримувати ту чи іншу інформацію для керівника. Так само зручно буде для співробітників адміністрації. Вони можуть оперативним режимом подивитися, скільки у них нараховано заробітної платні, коли у них відпустки, скільки у них баланс відпусток, замовити ту чи іншу випуску по своїй зарплаті. Не треба бігти буде в відділ кадрів чи відповідну бухгалтерію замовляти це. Це також і зручність для співробітників адміністрації і комунального підприємства. Добре, але все ж таки я знов акцентую увагу на більш такому суспільному характері. Якщо ОСББ буде у цій системі, тобто вся інформація, куди будуть, скільки коштів отримало, куди ці кошти розподілені, там, які були там для ремонту матеріали закуплені, це все буде видно, так? Ну, система, по-перше, вона передбачає рольову модель, по-друге, передбачає рівні допуску. І це вже визначається на рівні міста, на рівні конкретних структурних підрозділів, яка інформація є доступною, яка тобто, інформація не є доступною. До чого я і веду? Тобто ОСББ, в принципі, ну, не має цю інформацію подавати, воно не зобов'язане. Якщо воно не зобов'язане, ця інформація закривається, вони бачать тільки вони їх. Тобто це все, всі права, всі доступи. Тобто це вже може бути внутрішня така політика. Так, так. Тобто мешканці будинку вирішили, що в них тя, щоб це була така в них прозора система, і тоді вони вже там вирішують. В ОСББ мешканці захотіли, щоб вони бачили, скільки йдуть витрати, на що витрати йдуть. Мало того, в системі ще є можливість електронної демократії. Тобто, наприклад, мешканці ОСББ можуть провести якесь опитування чи голосування, так само на рівні міста. Тобто ці ну, взагалі голосування, які деколи проводять там мешканці будинку, які потрібні, да, там обрати голову чи ще щось, вони можуть робити в електронному так, вигляді. Так. Ну, добре, а школи будуть підв'язані, до прикладу, до цієї? Безперечно, головна ідея – це якраз, щоб вся система, це і освіта, і медицина, житлово-комунальні служби, всі були в одній системі. Тоді, коли система є повною і надає всю досконалу інформацію для керівництва і для містян. Безперечно, ми передбачаємо, що це і освіта буде, і медицина, і житлово-комунальна сфера. Тоді давайте ще торкнемося такого питання. Цього року питання кібербезпеки стоїть дуже гостро. Наскільки ця система буде захищена? Ну, щодо кібербезпеки, знаємо всі, що були певні кроки держави. Було прийнято в минулому році стратегію кібербезпеки, яка передбачала про те, що на об'єкт тактичної структури в державних структурах не можна використовувати російське програмне забезпечення. Крім того, було відповідно всі знайомі указ президента, який ввів дію рішення РНБО про заборону російського забезпечення, і де чітко визнано, що російське програмне забезпечення в державному секторі не може використовуватися. Тут є ряд причин, є ряд питань безпеки, в сенсі тому, що, як ми знаємо, програми можуть містити певні не так звані закладки, як називають програмісти, це нерегламентовані функції. Тобто програміст закладає, що інформація, наприклад, збирається інформація. Певна інформація щодо переміщення коштів, переміщення людей. Ну, якщо брати, наприклад, випадок на рівні міністерства, наприклад, оборони, да, то навіщо тримати шпигуна на рівні міністерства, якщо достатньо тримати свою кадрову систему, яка буде збирати інформацію, хто куди переміщається, хто яке звання отримав, хто куди відправляється в відрядження, чи які матеріали закуповуються. Це одне питання. А друге питання – те, що система може просто в якийсь момент рухнути. Уявляйте собі, що який може це мати і соціальний, навіть на рівні невиплати зарплати. Не, ну, ми цього року вже відчули, коли була, соціальний. В принципі, або, запущений вірус. Наприклад, коли знаходяться неправильно платіжки, людям приходять платіжки, де вони мають платити по кілька тижнів. В Києві таке були реальні випадки, там стояла російська програма забезпечення нарахування платіжок для Київенерго. І коли приходили платіжки, де було завишена сума кілька разів, який це був соціальний негативний ефект від того, відповідно. Окрім того, третій аспект, який би виявив в плані цього кібербезпеки питання, це питання спонсорування нашого сусіднього сусіда, чи як сказати, чи ворога, правильно сказати. Тому що ми розуміємо, кожна програма забезпечення, яку ми купуємо російського виробництва, це додаткові кошти, які йдуть в тому числі на озброєння російської армії. Кожна програма це додаткові патрони, які летить наших вояків на сході. Чи готова держава це робити? Ну, держава сказала, що ні, ми не готові, цього не має бути. Ну, пройшло вже, правда, кілька років війни, але насправді це рішення прийняли. От, і це рішення було прийнято. Після цього було ще ряд рішень, зокрема, було рішення Держспецзв'язку. Це структура, яка відповідає за безпеку програм, які використовуються в державному секторі, які анулювали експертні висновки щодо безпеки ряду російських програм забезпечення. Вони їх вже зараз не мають. Вони мають зараз, правда, перейменуватися під іншим обличчям це отримати, але сподіваюся, цьому нічого не вийде. Тоді, як наша програма, це повністю українська розробка, українська програма, маємо всі необхідні висновки, зокрема Держспецзв'язку,
експертно-експлуатаційному безпечністю, у нас можна використовувати рівень захисту Г2. Далі. Що значить Г2? Ну, це дуже довго, думаю, вашим слухачам це було дуже довго не цікаво. Це який це рівень? Це дуже високий рівень. Це певний стандарт, який закладається, щоб система відповідає той чи інший рівню захисту інформації. Якщо порівнювати з тим програмним забезпеченням, яке місто, держструктури мають сьогодні, це набагато більше дає гарантії, що все ж таки система буде працювати? Як правило, більшість цих містах України, я думаю, Хмельницький не виключення, всі використовують, що хочуть, чесно кажучи. В одному комунальному підприємстві це може бути російське програмне забезпечення. Когось там взагалі якась самописна маленька програмка, яку там написали 20 років тому, але бухгалтер розручно, він на ній працює вже там десятиліття, він хоче приходити. Десь це взагалі ведеться в якомусь Excel. Наша ідея якраз в тому, щоб запровадити єдину цю систему, і вона буде безпечна. Окрім того, що система знаходиться на серверах міської адміністрації, то відповідно систему захисту інформації, може КСЗІ, так звана, комп-систему захисту інформації, може побудувати саме для неї. Система повністю захищена. Нема необхідності захищати систему на кожному окремому підприємстві, кожному окремому лікарні, чи школі, чи ЖЕКу. Достатньо зробити хорошу захищену систему на рівні міської адміністрації. Тобто з цією системою ми маємо аналог 1С, Парус і всім іншим програмам, які використовуються. А хто ж навчить людей все ж таки в них працювати? Безперечно, це дуже важливе питання, тому що інсталювати програму, налаштувати – це тільки частина шляху. Дуже важливо – це навчити їх працювати. За рахунку, всі облікові системи мають схожі інтерфейси, і вони просто тим чимось способом описують ті норми бухгалтерського обліку, які закладені законодавством. Але ми все одно проводимо безперечно навчання, у нас є ряд напрямків навчання, крім того, ми вже кількох співробітників адміністрації навчили в Києві, вони прийшли на курс навчання півторамісячний, і зараз вже навіть є один пілотний проект, який ми запровадили, і вони вже готові вчити ваших співробітників. Наша філософія така, що ми готові дати адміністрації вудочку, а ви самі будете ловити рибу. Ми дамо вам програму, ми навчимо ваших співробітників, а далі ви самі. Ви будете самі навчати, ви будете готуватися фахівців на рівні вашого КП і фактично будете мати систему для управління містом. А серед тих міст, які вже запровадили цю систему, кого ви можете назвати? Ну, така ідея взагалі про запровадження єдиної централізованої системи обліку – це досить свіжа така тенденція з'явилася, в принципі, десь останні кілька років, коли центральні органи виконавчої влади запроваджені системи, коли всі територіальні підрозділи, всі підлеглі державні установи, підприємства, всі зводяться в єдину систему. Така ж тенденція пішла, слава Богу, і на рівні міста. Зрозуміло, що якщо ти не контролюєш інформацію, не контролюєш, що у тебе відбувається, то ти не зможеш ефективно управляти підприємством. А раніше було, якщо там якесь болоце, всіх це задовольняло, ніхто не переживав, все нормально, я про то не знаю, голова не знає, серце не болить. Зараз пішла зворотня тенденція, коли до влади прийшли свідомі люди, які розуміють, що вони тут господарі. Господарі в місті, господарі в країні, господарі в міністерстві, в інших структурах. І вони хочуть знати, що відбувається, вони хочуть ефективно керувати цим. Тому тенденція свіжа. В принципі, цей проєкт, який ми зараз реалізовуємо і започатковуємо у нас в минулому році, зокрема, зараз він реалізується в місті Києві, де поетапно переводиться до кожного міського господарства на єдину централізовану систему управління фінансово-позовської діяльності. І ми якраз виконавці цього частини проєкту. Тобто в Києві вже запроваджується по етапу? Так, воно запроваджується, так. От розкажіть про етапи. Як взагалі, якщо брати Хмельницький, як ця система має запрацювати? Скільки це пройде часу, скільки це пройде етапів? Ну, це ж просто величезна база даних, і ці дані треба якось перегрузити, як мінімум. Тому ми вибрали такий алгоритм роботи, коли ми навчаємо саме ваших співробітників. Ми готуємо ваше комунальне підприємство для того, щоб воно обслуговувало, щоб воно навчало. Тобто ми створюємо центр компетенції, центр кристалізації, як кажуть фізики, так? І вже від нього, відповідно, йде поширення цієї системи по всім підрозділам, всім структурам. Щодо строків, то тут чітко дуже важко визначити. Це залежить від того, скільки структурних підрозділів буде, наскільки буде ефективна співпраця, тому що, на жаль, часто нам доводиться стикатися з внутрішнім саботажем, коли керівники тих чи інших комунальних підприємств не були зацікавлені в тому, щоб інформація про те, що в них відбувалося, напряму була у мера. Вони були зацікавлені, щоб в них було болоце. Коли мер питає про якусь інформацію,
Вони могли там відкласти, відтягнути, потім сказати, хтось там якийсь там бухгалтер щось не то підготував, дати ту інформацію. Тобто таке теж є, на жаль, і тут дуже сильно залежить від політичної волі керівництва міста, якщо воно дійсно хочеться, якщо воно, скажімо так, мотивує підлеглих, щоб ця система має стояти і система має працювати, то це найкоротші шляхи. Окрім того, це питання навчання, яке я вже піднімала, безперечно, треба людей навчити, і питання переносу інформації старих систем, імпорт-даних. В принципі, у нас такий досвід є, ми вже ряд державних структур переводили з російського програмного забезпечення. Деякі навіть ще до указу президента вже вони були свідомі, і вони розуміли, що російською можна працювати, і вони вже переходили на наше програмне забезпечення. Тому досвід такий є, ми готові навчити також ваших фахівців, дати алгоритми роботи, по яким це працювати, і в найкоротші строки це зробити. Безперечно, що це паралельно буде спрацювати ще старі системи, тому що за день це не переноситься, і відповідно необхідно певний термін для паралельної роботи. Потім звіряється, якщо бачиш, що одна система працює ефективно, однаково звітність співпадає, то відповідно російська відключається і працює вже тільки наша українська. Так, а тепер все ж таки в часі. Скільки це, от якщо ніхто не саботує дії, і скільки відбувається цей перехід? Це там рік, два роки? Ну, я думаю, невеличке, ну, вибачте, що кажу так хороше місто, але невелике за масштабами місто Хмельницьке, то я думаю, це, якщо всю структуру, то це питання місяців. Угу, навіть так, до півроку? Так. А, добре, тепер ви сьогодні зустрічалися з керівниками міста, а яка ж політична воля Хмельницького керівництва? Ну, приємно відзначити, що воля, політична воля якраз співпадає з нашим баченням, що керівництво міста хоче запровадити цю систему, воно хоче управляти містом, хоче бачити, що дійсно відбувається в ньому. Що розуміє, що старими методами, як це було раніше, коли все відбувалося довго, затягнуто, коли не зрозуміло, скільки людей роблять ту чи іншу роботу, управляти містом дуже важко. У нас обмежені ресурси, і кожну копійку треба ефективно витрачати. Треба контролювати і дивитися, на що витрачається. Чи не ефективно, чи там були випадки, наприклад, я в одній обласній адміністрації презентував систему, і там просто для того, щоб зводити звітність зі всіх підрозділів, сидів штат 70 чоловік. Я їм сказав, це, в принципі, можуть робити дві людини до мого програми, в цьому немає необхідності. І оця оптимізація має бути. Добре, тоді ви мене так наштовхуєте на питання, а чи не замінить ваше програмне забезпечення кадри, які зараз працюють? Ну, до прикладу, якщо на звіт раніше там потрібно було декілька днів, 12 чоловік, то зараз, ну от за вашими підрахунками, які сьогодні були озвучені, так, 1,5-2 години і звітність готова. А кадри? Ну, в будь-якому випадку кадри потрібні, просто ефективність роботи кадрів буде підвищена значно. Програма не має вбудованого штучного інтелекту, яка може замість бухгалтерів вносити інформацію, безперечно. Такого ще не створено. Коли ми створимо штучного бухгалтера, тоді ми зможемо замінити. Наразі, в будь-якому випадку, треба люди, які будуть вносити первичні дані, але разом з тим, вони дані, якщо ви колись були в бухгалтерії, коли вони здають звіт, то вони сидять там майже цілодобово. Усі бухгалтери, в мене мама була бухгалтером, то я це добре знаю. Вони сидять там, кажуть, по ночам. Треба знайти на кожну копійку. Да, ви зайдете в бухгалтерію, вони все, там все сьогодні не заходять, в мене тиждень звітності. І вони перепрацьовують, вони витрачають свій час на те, що можуть витратити найбільш аналітичну роботу. Ніхто не каже, що треба всіх зараз звільняти і все. Ні, ми навпаки допомагаємо. Ми для бухгалтерів помічники, тому що ми хочемо ту справу, ту марудну роботу, яка не потребує ніяких розумових особливих здібностей, їх високої кваліфікації, коли не просто звіряють, знаєте, стопчики співпали, не співпали. Ми допомагаємо їм вивільнити час і використовувати більш ефективно свій час, але ні в якому випадку не звільняти, ні. Навпаки, допомогти, щоб вони в 6-1 вечора йшли додому, а не сиділи до півночі і робили ці страшні звіти. Дякую, я зрозуміла. Давайте ще повернемося до питання саботажу. Як ви казали, якщо як вирішується питання, якщо і хтось там з комунальних підприємств чи інших не хоче все ж таки надавати інформацію для цієї системи, як вирішується питання? Як ви визначаєте, що отут хтось набрехав, тут затягують процес, хто далі це вирішує, як взагалі? Ну, по-перше, в будь-якому випадку створюється робоча група, яка входить як наші представники, і представники ваших структурних підрозділів. По етапам впровадження робиться календарний план впровадження, щоб ми розуміли, коли що ми впроваджуємо, щоб відповідно ці сроки не заважали регламентовану роботу та по звітності, по всьому іншому, щоб ми розуміли, що відбувається. І коли ми бачимо, що по якомусь етапу у нас щось, скажімо, якийсь провис, сідаємо, розбираємося, визначаємо, в чому проблема, чи проблема програми забезпечення, чи проблема, як ви кажете, в внутрішньому саботажі. А далі вже політична, не політична,
так, воля керівника, який визначає ті чи інші заходи, які необхідно вжити до підлеглого підрозділу, який саботує, якщо таке дійсно є. Добре, я читала також, що ви цю систему запроваджували, презентували, принаймні також в Ужгороді, правильно? Презентували так, що не запроваджували. Ще, а як взагалі вирішується оцей момент? Буде працювати все ж таки у нас єдина централізована система чи ні? Я так розумію, що не тільки ви так презентуєте схожі продукти, а є ще інші компанії. Як місто має обрати і хто взагалі вибирає цю систему, яка буде діяти? Ну, це вибирає однозначно тільки представники міста. Ми можемо тільки рекомендувати, казати, в чому наші переваги, переконувати, що ми найкращі. Щодо наших компонентів, можна сказати, що серед українського виробництва, мабуть, маємо найбільший досвід саме в роботі з держструктурами. У нас ми акцентували за свою роботу саме на держсекторі, на комунальному секторі, муніципальному. А люба облікована система – це, в першу чергу, ці компетенції, ця експертиза, яка закладена в цю систему, коли є досвід. Тому що в державному секторі дуже специфічний кадровий облік, дуже специфічний бухгалтерський облік. Чому, наприклад, до нас не дуже хочуть в державній структурі йти там міжнародні компанії, які стоять на міжнародних компаніях. Тому що у них, як прийняв там за царя гороха якогось, чи Людовіка 13 закон, то він так і стоїть. У нас же закони міняються, бо знаєте, зранку один, ввечері вже інший. І дуже багато дуже різних специфічних моментів, які обов'язково треба рахувати. Тому що якщо ви там не виплатите якусь надбавку слесарю якийсь там на вжеці, то це буде шкандаль, як це ви так зробили. У нас же це все є. У нас є досвід, ми працюємо, як казав, з Київською міською державною адміністрацією, з рядом міністерств. Ну, от щодо, наприклад, заробітної плати, то можна сказати, що зарплату для президента, для прем'єр-міністра, для голови Верховної Ради проходить в нашій програмі. І у нас є ці експертизи, ми вже знаємо, як це має відбуватися, знаємо ці особливості, вони вже прописані. Тому, і крім того, у нас є досвід побудови саме таких централізованих систем. Наприклад, в 2014 році ми завершили систему для всієї Державної фіскальної системи, служби України, де центральні апарати, всі регіональні підрозділи, аж до самого низу, обслуговуються в одній системі, в одній інформаційному полі. А скільки ж буде це коштувати для нашого міста, все ж таки, запровадження цієї системи? І коли має бути запит, все ж таки, від мера Хмельницького, що от все починає? Щодо ціни. У нас принциповий підхід до того, що ми патріотична компанія, і ми завжди йдемо на зустріч державним структурам, комунальним підприємствам. Я прекрасно розумію, що для більшості державних установ це заборона російського програмного забезпечення було трошки несподівано. Вони просто не передбачали якесь додаткове фінансування на те, щоб купити нову програму. Та й не тільки в Україні, насправді не дуже багато аналогів, які можна було взяти. І разом з тим треба переходити, і тому ми пропонуємо так званий конкурентний перехід. Це перехід, який був свій час запропонований при переході теж саме, коли з Касперського, з доктора Веба входила. Так само зараз пропонуємо для переходу з російського програмного забезпечення, коли сума для переходу на нову програму забезпечення не перевищує тої суми, яку витрачало місто і так на підтримання російських продуктів. Тобто ціна буде конкурентна? Так, конкурентна, і місто за великим рахунком не понесе ніяких додаткових витрат. А навпаки, що отримує певні способи, методи, як заробляти на цій системі. Так. А є, до прикладу, там, не знаю, легка версія, там, розширена версія. Від того залежить, чи хто обирає функції, які будуть, чи єдина система централізована, вона для всіх міст однакова? Безперечно, у нас система модульна, і ми завжди відштовхуємося від замовлень, від побажань нашого замовника. Ми не пропонуємо якусь коробочну версію, яка от таке буде, ніяк інакше. Навпаки, ми разом сідаємо, пишемо текст завдання, пропонуємо, деякі модулі необхідно впровадити, які сфери необхідно впровадити, скільки там робочих місць, і відповідно під замовлення робимо ту пропозицію, яка влаштовує замовник. Для нас клієнт, особливо, що клієнт – це державна структура, понад усе. Тобто, в принципі, ціну вивести зараз ми ще не можемо. Ну, щоб сказати її. Ну, це неможливо просто. Я вас зрозуміла. Добре, тоді ще таке питання. Що ж буде мати тоді звичайний містянин? Ви сьогодні говорили про те, що будуть ще мобільні додатки, так? Ще буде якісь функції для тих, хто, до прикладу, там не має смартфона. Розкажіть докладніше, чим зможе кожен хмельничанин скористатися і отримати від того також якусь економію, там, можливо, часу, можливо, коштів? Ну, безперечно, отримують першу можливість оплачувати деякі послуги, отримувати інформацію щодо по своєму будинку, по обслуговуванню, по такому іншому. Ну, якщо людина взагалі не має ніякого
як так сказати, мозлого гаджета, то важко буде отримати. Ну. Ну, а у вас було такий вираз, як кабінет громадянина, так? Так, кабінет громадянина. От що він в себе включає? Знову таки, ми налаштовуємо під це замовлення, яке є міськради, є можливість вивантажити ту чи іншу інформацію, яка береться з облікової системи. Ну, це вже місто визначає, яку інформацію необхідно донести до громадян. Окрім того, там є замовлення, є можливість диспетчерської, можливість замовити ті чи інші послуги, проплатити послуги, приконтролювати, написати свій відгук, наскільки задоволений надання послугам, таке інше. Ще ми почали говорити з вами все ж таки про школи і про той контроль, який можливий буде там. Ми сьогодні говорили про те, що, до прикладу, їдальні, якщо вони підключені до школи. Так, це ми зробляли спеціальний, пам'ятаю, модуль, це було замовлення одного з загальноосвітньої школи, де автоматизували роботу їдальні, формування страв, таке все інше. Тобто це також є. Тобто проробка дуже така глибока. Наприклад, якщо брати про автотранспорт, то там проробка того, що розраховується автоматичний знос шин, витрата паливно-мастильних матеріалів і все таке інше, і витрати акумуляторів, все детально дуже. Проробка дуже детальна. От тепер мене цікавить питання. Ми розібрали, система в своєму використанні має бути дуже комфортна, так? Але все ж таки, чи буде дана інформація там про школи, про ОСББ, визначають в принципі самі школи, так, чи ОСББ, вони дають згоду. Які ще додаткові можливості будуть, також залежить від керівників міста, да? Так. Тобто, то яка ж ця єдина система буде у Хмельницького? Ну, система, яку визначить керівництво міста, яке вони хочуть бачити. Добре, яка вона базова? До прикладу, якщо сьогодні гнучкий. Ну, якщо сьогодні хмельничанин хоче, от, до прикладу, щоб він мав туту інформацію, бо інформація про сам проект подається дуже яскраво. Дійсно, дуже корисних багато моментів. Але чи вони будуть чи ні, насправді ми не знаємо на сьогодні. Ну, тут, скажу, ми даємо інструмент, але вже як інструментом скористається міська влада, це від неї залежить. Що буде реалізовано, які напрямки, чи це буде просто, як зараз іде така тенденція, просто шукають аналог 1С замінити, і хай буде те саме. Я застерігаю владу від цього відійти, тому що якщо ви просто заміните один хаос на другий хаос, це не дасть принципове рішення питання. Зараз є унікальна можливість. Ну, бухгалтери – дуже специфічні люди, вони дуже консервативні. Якщо вони працюють на якій системі, заставити їх перейти на іншу систему практично неможливо. Зараз є можливість, тому що вони не мають вибору, вони мають переходити. І я закликаю владу всіх, місцеву владу у всіх регіонах скористатися цим шансом, тому що, знаєте, це і загроза, це і можливість. Можливість зробити правильно. Не ставити так само, як було, просто на інші програми. Просто от було 1С, тепер те саме буде працювати там і спроч, і якась інша програма коли-небудь. Ні, ні в якому випадку. Зараз можливість, оце білий лист, і зробити правильно, закласти правильне підвалення цієї політики, політики управління містом. А ви сьогодні зустрічались з бухгалтерами, з цими особливими людьми. Який відгук вони вам дали? Ну, спочатку було трошки такі негативно, та ми тут працюємо на 1С, ми тут вже за 10 років все не прошивали, а тепер все це заново перевчатися, це заново нам тут переходити, налаштовувати, скільки то часу займе, ой, та ми то не хочемо, нам так все. Але потім, мені здається, скрига з кресла, мені вдалося переконати, пояснив, що ера російського правозабезпечення в Україні закінчилася, вона ніколи не буде вже повернута. І є факт, це заборонено, цього треба відходити. Є різні варіанти, на що переходити. Наша позиція, ми пропонуємо тето і тето, такі-то зручність для вас. Готові максимально зручні умови щодо переходу, щодо навчання, щодо імпорту даних старих систем запропонувати, щодо фінансових питань максимально вигідні. Вибирайте. Які питання вони сьогодні вам задавали? Ну, як правило, питання щодо підтримки, технічної підтримки, щодо можливості навчання, щодо функціоналу програми, то було таке. А чим ваша програма мощніша за 1С, наприклад, теж такі звучали, такі абстрактні питання. Ну, як правило, це були фахові питання, як реалізовано ті чи інші напрямки, і як, в принципі, це строки впровадження, чи, можливо, імпорт даних і таке інше. І ще дуже цікаво, якщо це єдина система, в неї, напевно, є єдиний інтерфейс. А от як це все можна помістити? От не зовсім так, це єдина система, але інтерфейс програми, власне, налаштовується під кожного юзера, користувача цієї програми. Тобто, якщо це кадровик, він бачить тільки те, що відповідає за кадр, да, свій кадровий модуль,
кілька іконок, що йому треба натиснути, ввести інформацію, такі інші. Це бухгалтер, він бачить свій модуль, те, що під нього. Тобто кожне місто, кожне робоче місто налаштоване під того співробітника, який працює на ньому. І відповідно це і рівні доступу. Тобто, наприклад, немає необхідності, щоб кадровик якому ЖЕК бачив кадрову зарплату там за мери чи щось таке. Тобто кожен бачить свою частину системи, і кожен має рівні доступу до системи. То є керівниці, які не можуть бачити все, але разом з тим вони не можуть змінити дані. Тому що зайде випадково мер, і по незнанню там змінить проводку, і все вже не так пішло. Тому, безперечно, це рольова модель, яка дозволяє розмежувати права доступу, права інтерфейсу, і кожен бачить тільки ту частину програми, яка йому необхідна. Але разом з тим, потім вся ця інформація ладиться в одну систему, немає необхідності її додатково вводити, подвійно в інші модулі. Все працює як єдиний інформаційний центр. Але в кожного є свій доступ, і да. Кожен бачить тільки ту інформацію, кожен яку йому дозволили бачити. Абсолютно правильно. Ту інформацію, яку йому дозволено, то він бачить і може змінювати. Може змінювати. Це вже позитив. І ще хотіла запитати таке. Ми говорили про те, що економить час, розрахунки, звітність, дуже багато моментів. А то ми можемо вивести зараз цифру, яку все ж таки зекономить дана система для нашого бюджету? Якщо я вам назву зараз конкретну цифру, то ви маєте сказати, що я брехун, тому що таку цифру ніхто не може згенерувати. Тому тут є як прямі прибутки, чому так, за рахунок економії, за рахунок більш ефективного використання фінансів, матеріальних ресурсів, за рахунок економії часу, так і прямі прибутки за рахунок надання послуг. Але основне завдання системи, щоб вона не забирала гроші з бюджету, а навпаки генерували певний прибуток, і щоб це комунальне підприємство, яке буде опікуватися цією системою і надавати послуги для ваших комунальних підприємств, могло ще й заробляти додатково для бюджету міста кошти. Як? Як воно може заробляти? Як я вже сказав, є прямі і непрямі прибутки цієї системи. Непрямі – це, ну, це що мені місто… Мені цікаво, які прибутки? Є можливість введення, наприклад, надання послуг білінгу, надання адміністративних послуг чи цю систему, введення тих же самих СББ, про які я сказав. Наприклад, нема сенсу, коли СББ на кілька там квартир, але при тому їм треба тримати бухгалтера, все інше. Спокійно системи вони можуть обслуговуватися. Це дуже важливо, до речі. Да. І спокійно це комунальне підприємство, яке ми рекомендуємо вам створити, вони можуть надавати послуги бухгалтерського обслуговування для всіх СББ. Це буде значно дешевше, ніж наймати окремо бухгалтера для кожного СББ. Тобто моментів, які дозволять зробити, досить багато. Будемо чекати тільки на те, все ж таки, які модулі вибере наше місто, наше керівництво. І все ж таки є дата, коли керівництво міста має там погодитись чи запустити цей проект. Чи це не обговорювалося сьогодні? Це не обговорювалося, але є загальні часові рамки, які визначила вже у нас держава щодо використання цих програм забезпечення до кінця року. При собі така рекомендація правоохоронних органів, які сказали, що, в принципі, закупка в наступному році російського забезпечення заборонена. Відповідно, часу не так і багато. Я думаю, що протягом жовтня, мабуть, буде прийнято рішення, щоб був певний час вже поступового переходу на інші облікові системи, відмінні від російських. Я вас зрозуміла. Дуже дякую. Дякую сьогодні, пане Дмитро, що ви до нас завітали, приїхали з Києва, надали цю інформацію. Дякуємо нашим телеглядачам, що сьогодні були з нами. Робіть висновки. На доля нашого міста залежить також і від нас. А на сьогодні це все. До наступних зустрічей.